Почались такі питання, а чому б не запустити взагалі в пенсійне забезпечення приватні структури? Бо чомусь люди більше довіряють саме приватним підприємцям, приватним певним структурам, різниці немає яким чомусь, аніж державі. То хто ж має тоді опікуватися? У нас буквально 2,5 хвилини. Держава пенсіями має опікуватися. Чи варто допустити приватний сектор туди, в цю сферу? Дуже коротко. Перше, приватний сектор допущений і є сьогодні на державні пенсійні фонди, і люди повинні користуватися можливостями. Другий рівень, накопичувальна система не працює. Я сподіваюся, що так, як це було написано у «Слуги народу», вони запустять. Але тут саме головне, от ви правильно сказали, недовіри до влади. І це саме головне, і я от продемонструю сьогодні ситуацію на прикладі Києва. Да? Що відбувається сьогодні Києва, коли хочуть нинішня влада усунути з посади мера фактично Києва і поставити своїх смотрящих замість Віталія Кличка. Сьогодні в Києві найкращі показники соціально-економічного розвитку. Якщо в Україні в середньому заробітна плата 10 тисяч гривень, в Києві 15 тисяч гривень. В Києві найменше безробіття. В Києві, як наслідок, найвищі пенсії. І сьогодні нова влада найкращого менеджера серед усіх держав Віталія Кличка, який показує перші показники по всім параметрам соціального розвитку, хоче замінити на своїх смотрящих із «Слуги народу», один представник олігарха, другий там представник місцевий забудовник. Тобто, яка логіка в цьому, яка буде довіра до влади, якщо влада замість того, щоб підтримувати найкращих менеджерів, підтримувати місто Київ, підтримувати успішного мера Віталія Кличка, вона робить сьогодні йому обструкцію і хоче позбавити законної посади голови Київської міської адміністрації. От з таких речей створюється довіра до влади. Якщо буде влада діяти такими от методами, як, вибачте, слон в посудній лавці, наліво і направо витягаючи шашки і махаючи наліво направо без розбору, довіри до цієї влади не буде ніколи. Тому, на мій погляд, була б логіка, була б правильна, що якщо людина, в даному випадку мер Києва, показує успіх своєї роботі, хай працює, хай кияни мають визначати, хто буде керувати містом, а не чиновник в адміністрації президента буде вказувати, хто буде керувати містом. Є успіхи в Києві, їх треба продовжувати. Є гірші регіони нашої держави, будь ласка, наводьте там порядок. Але, будь ласка, не треба на сьогоднішній день ламати те, що таким довгим шляхом Віталія Кличка і його команди робиться сьогодні. Ну, варто ще додати, у нас ще є проблемні, в принципі, регіони. Це Донбас, там, де частина є окупована. Це Одеса, до якої дуже багато запитань максимально. Ну правильно. От, і до них, скажімо так, і чому до них так само не звернути увагу, але це питання вже до нової влади. Ну, пане Павле, все одно, ну я ж кажу, є Харків, Одеса, куча, прекрасне місце, є купа питань. Чого ви лізете в Київ, де Кличко показав себе ефективним мером? Так що, ну, це питання. Емоції. Я зрозумів. Дякую вам, пане Павле, що сьогодні завітали в нашу студію. Павло Розенко, віце-прем'єр-міністр України з 16 по 19 рік, був з нами в студії.